Нещасний випадок під час відпочинку на річці, і Олександр Тютюник опинився в інвалідному візку. Він невдало пірнув та зламав шийний хребець. Звичайна прогулянка для нього була великою розкішю. Це не важко, це, ну як вам сказати, це неможливо. Вийти можна тільки з допомогою. Допомога або батьків, або друзів, там, знайомих. Тільки так, інакше ніяк. Часто могли погуляти? Раніше, ну, якщо раз в неділю, то це в кращому випадку. Для людини, яка намагається бути активною, займається паралімпійським видом спорту, це викликало неабиякі проблеми. Навесні цього року для Олександра зробили індивідуальний пандус. Разом з батьками він мешкає на першому поверсі, тож тепер має власний вихід на вулицю. Єдина прикрість, бідкається міська влада, надто багато часу забирає оформлення документації. Якщо б це робили за кошти якогось спонсора, то це б ми зробили за місяць. А якщо робити за бюджетні кошти, то це треба спочатку зробити технічну документацію, потім її затвердити, цю технічну документацію, потім робити проєкт, потім затверджувати проєкт, ну так, як іде в нас вся процедура на кожен об'єкт. І якщо це великий будинок, то це не так принципово. А якщо це невеличкий пандус, то роботи дуже для цього багато треба. Спонсори допомогли переобладнати двері, тож зараз, щоб вийти з домівки, просити про допомогу Олександрові більше не треба. Коли захочу. Зараз питань з цим немає. Все нормально, чудово, по ДБНам зроблено з кутом нахилу, з правильним. Ніяких проблем. Все добре. Не такі пандуси, як роблять для відмітки, знаєте, під 45 градусів, а нормальний пандус. Обійшовся пандусу 34 тисячі гривень, говорить Олександр Мамай. Мер запевняє, що полтавці, які потребують такого ж переобладнання, можуть звернутися із заявою на ім'я очільника міста. Зараз ми іще ремонтуємо два таких пандуси. Один знаходиться на садах, один знаходиться на вулиці Степового фронту. Тобто в нас ще є два візочники, які проживають на першому поверсі і подрепують такого пандусу. Скільки всього у Полтаві людей, яким необхідні пандуси, статистику не ведуть. Наразі особи з особливими потребами привчаються жити та пересуватись в існуючих умовах самі.